Після проведення позачергової сесії Надвірнянської районної ради районні обранці одразу зібрались та вирушили до столиці. Останні події, які відбуваються в Києві по вулиці Грушевського, сколихнули суспільство в черговий раз, кажуть депутати. І їхній обов'язок – бути з активістами та підтримувати їх. Відправляються як з населених пунктів, так і з міста Надвірної вже багато транспорту. Зокрема, зараз виїжджають депутати районної ради. Ми зранку провели сесію, визначили ті основні питання, поприймали рішення стосовно і приміщень комунальної власності, і стосовно поточного моменту в соціально-політичному становищі нашої держави. І депутати організовано виїжджають на місто Київ провести виїзну сесію на Майдані Незалежності в місті Києві. Їдуть депутати бусом, їдуть депутати своїм транспортом, вечором будуть виїжджати, також будуть виїжджати поїздом вечором. І голова районної ради, заступник будуть їхати поїздом, частина депутатів їдуть поїздом. У столиці районні обранці візьмуть участь у відзначенні Дня Соборності та проведуть друге засідання позачергової сесії районної ради. До Києва депутати їдуть як можуть, хто власними автомобілями, поїздами, автобусами. Скільки людей відправлено в столицю, не вдалося дізнатись, оскільки це конфіденційна інформація. У зв'язку із сьогоднішніми подіями в урядовому кварталі представники Надвірнянського національного штабу спротиву відмовились надавати такі дані, так як бояться за здоров'я та життя відправлених людей до Києва.